Застій українському кіно не загрожує. Бажаючих прославитися вдосталь, а от гідно представити країну на світових фестивалях у повному метрі не вдається. Роботи українських режисерів у номінації не потрапляють. Зате короткометражні фільми помічають і відзначають. Нову генерацію режисерів плекають у Харкові. Кіномистерня «Cinema Hall» – некомерційний навчальний проект, який допомагає молодим і талановитим створювати своє кіно. Кіно – мистецтво мистецтв, принаймні так стверджував Володимир Ульянов-Ленін. З появою домашніх відеокамер і мобільних телефонів світ охопила справжня відеоманія. Проте в кіно, як і в будь-якого мистецтва, є свої закони і правила. Піднести аматорські фільми на професійний рівень вирішили у Харкові і почали навчати місцеві таланти у центрі «Cinema Hall». Настоящее любительское кино. И в этом смысле я вижу массу положительных моментов, поскольку когда идет разговор о профессиональном кино, это определенная ситуация, когда творчество загоняется в рамки, в угоду каких-то коммерческих аспектов. Поэтому для меня любительское кино – это как раз тот момент самореализации. У «Cinema Hall» може прийти будь-хто, тут немає вікових обмежень, не вимагають дипломів чи грошей. Головне – хотіти знімати кіно. Всього іншого тут обіцяють навчити і навіть дати знімальний майданчик режисерам. Режисерів, сценаристів, операторів і майстрів монтажу. Організатори проекту впевнені, аматорське кіно стане трампліном до професійного. Спілберг також колись починав з кіно ручної роботи. В більшості випадків, те, що я бачу, мене відталкує та філософія, яка є альтернатива, яку хотілося б донести людям. Я бачу, як це працює. Хочется продвигать ценности, которые приводят людей к счастью. Мы иногда бывает с друзьями просто развлекаемся друг друга, там снимаем какие-то сюжеты, вот, но больше, чем вот за такие более аматорские рамки, это не выходит. Поэтому, конечно, было бы интересно, потому что это как один из путей самовыражения. То есть можно, что это какой-то посыл можно донести с помощью кино. Навесні у Харкові відбудуться одразу кілька кінофестивалів. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.